Доброго дня! До нас завітала відома журналістка Ірина Халупа. Доброго дня, Ірино! Добрий день! Ось що пишуть про вас ЗМІ. Пані Ірина працювала в українській службі Радіо Свобода. Радіо «Вільна Європа», де посаду ведучої редактора програм «Україна і світ», «Вечірня Свобода», «Українське коло» вона обіймала з 1990 року. В 2001-2007 роках замісник директора української редакції, а з 2007 по 2011 роки – директор редакції. Наразі пані Ірина реалізує проєкт фонду «Фулбрайта» в Україні щодо історії українських дисидентів. Чи це так? Можете спростувати або ж доповнити? Все точно. Все тільки точно. Там з руками щось не так останніми, але це не суттєві речі. Так, я майже 23 роки працювала на Радіо Свобода в різних іпостасях, робила різні передачі. Так що, все правда. Що стало поштовхом до обрання майбутньої професії? Можливо, це дитячі мрії чи якась подія в вашому житті? Ні, в мене взагалі, якщо чесно, то дитячих мрій як таких не було. Я ніколи про щось там супер не мріяла. Я завжди була зацікавлена в певних речах, в певних напрямках. І тих зацікавлень в мене було дуже-дуже багато. І я просто якось так впала в журналістику. Почала працювати в виданнях українських. І сталося так, що я працювала тоді в інформаційному центрі українському в Вашингтоні. До Вашингтона приїхав керівник української редакції «Радіо Свобода». Я якраз тоді мала їхати в Україну, працювати волонтером для Народного руху України. Була колись така організація, якщо ви пам'ятаєте. І я просто до нього підійшла і сказала, я була зацікавлена попрацювати на Радіо Свобода. Ну, вони кілька місяців пізніше мене запросили на пробний період. Я там побувала кілька тижнів і запропонували мені роботу. Спочатку це був контракт, а тоді, після 2 років, я вже стала штатним співробітником. І так воно пішло і поїхало. І 20 з чимось років пізніше ось маємо те, що маємо, як сказав колись один розумний чоловік. Так що я на радіо працювала в різних таких радійних епохах, можна сказати. От я почала працювати в Мюнхені, я працювала в Україні, в Києві і в Празі. І це був такий час, де також сама радійна робота дуже сильно змінювалася. Ми залишили за собою музейний цей етап запису і технічної роботи. І, власне, це така, ну, майже як весна народів, в нас появилася така технічна весна. Дуже багато модерних технологій, які суттєво змінили нашу радійну роботу. Так що я все це бачила і доводилося просто, ну, звикати до того всього, вивчати все це. І ми всі бачимо, що технології якоюсь мірою дуже сильно впливають на розвиток журналістики. Не лише в Україні, а по всьому світі. Чи отримували ви спеціальну освіту, щоб працювати в сфері журналістики? Ні. Я взагалі закінчила 2 спеціалізації – літературу і психологію. І журналістика в мене – це така річ, яку я просто навчилася. І навчилася копіюванням добрих журналістів. Для мене школа BBC, тобто не буквально школа, але їхній сайт, їхні передачі стали прикладом, який я намагалася наслідувати. Ну і також, знаєте, мені здається, що перш за все, добрий журналіст – це є людина, яка цікавиться темами, проблемами, подіями, людьми, взагалі цікавиться. Розумієте, є дуже багато людей нецікавих, їх нічого не цікавить. І журналіст – це така людина, яка завжди хоче знати більше. Знаєте, маленькі діти, коли їм десь 2-3 роки, вони завжди питають, а чому? Добрий журналіст завжди питає, а чому, і багато чого іншого. Це трошки примітивно може звучати, але, ну, це така засада, я вважаю. Тобто журналісту не обов'язково мати журналістську освіту, я правильно вас розумію? Ні. Що таке журналістська освіта? Історія друкованого слова чи історія публіцистики? До недавна, ось мій чоловік, він теж є журналіст. Він набагато кращий журналіст, ніж я. Він справді працював в багатьох гарячих точках по всьому світі, на війнах був. І в нього немає журналістської освіти. Він закінчив курси в одному університеті, які тривали 1 рік. Але він розповідає мені ось що.
що найкращі британські журналісти – це люди, це історики, це психологи, це літератори, люди, які мають солідну освіту гуманітарну, які розуміються на певних справах. І тоді навчитися певні такі навички журналістські – це не є велика штука. Так що журналістська освіта – це зараз. І, мабуть, тому що в нас багато тих новітніх технологій, які впливають на нашу журналістську роботу, що народилася журналістська освіта. І, в принципі, може вона зараз більш потрібна. Бо ми живемо в такий час, де журналістика і реклама, і піар, вони якось переплітаються. І треба знати, як відрізнити проплачені матеріали якісь, так? Як це називалося тут у нас, джинса, так, і такі інші. Як розрізнити це все, як винюхати правду у тому всьому. Так що, може, зараз журналістська освіта потрібна, більш потрібна, ніж у, скажімо, 20 років тому чи 30. Коли ви були студенткою, чи приймали ви участь в будь-яких молодіжних ЗМІ? Що дав цей досвід? Ні, я не працювала в журналі. Ну, моя перша робота взагалі не мала нічого до діла ані з журналістикою, ані з літературою, ані з психологією. Я робила бюджет, я займалася бухгалтерією. От. Але я тоді почала працювати для друкованих видань, для українських газет і одного англомовного місячного журналу. І так я увійшла у все це. Ну, я завжди була людиною, яка була споживачем журналістики, споживачем новин. Я багато читала, цікавилася. Мене завжди цікавили світові події, бо я завжди думала, що скоріше чи пізніше всі ті речі, які відбуваються навіть з другого боку нашої планети, якимсь чином вони і заторкнуть моє життя. Так що, ну, в мене, мабуть, в голові були певні глобалізаційні процеси ще й тоді, перед тим, як ми навіть почали вживати це слово і почали розуміти, що сьогодні ми живемо у дуже маленькому світі, де все є дуже пов'язане. Колись ви перейшли працювати з друкованих ЗМІ на радіо. Це два різних напрями. Що між ними спільного? Ну, спільного між ними є те, що ви передаєте інформацію. Але відмінним є те, що ви передаєте цю інформацію іншими способами. Так? Ми всі знаємо, що радіо – це не читане слово. Людина має можливість почути інформацію, і вона її або зрозуміє, або не зрозуміє. Ми споживаємо радіо вухами, а не очима. От. І писати для вуха – це зовсім інша річ, ніж писати для ока. Так? Друкована журналістика – це найбільш така, як це сказати, ну, найбільш люксусова така журналістика. Бо я як споживач, може я щось не зрозуміла, так? Але я маю можливість повернутися до початку цієї статті, так? Чи памфлету, чи щось. І ще раз перечитати, якщо я не зрозуміла. Так? В телебаченні я споживаю інформацію очима. Я дивлюся на картинки. Ми майже не звертаємо увагу на те, що говорить там диктор чи хтось інший. Якщо ви подивитеся на новини, дуже часто інформація, яку диктор читає, є довшою, ніж картинки. І вони тричі будуть повторювати одні й ті самі картинки. І ми автоматично перестаємо звертати на це увагу. Ми фіксуємо лише цей перший запис, ці перші кадри. А в радіо зовсім по-іншому сприймаємо інформацію. По-перше, з кількох причин. По-перше, бо сприймаємо цю інформацію вухом спочатку, а тоді вже розумом. Крім того, здебільшого, коли ми слухаємо радіо, ми робимо ще щось. Ми не сидимо просто і слухаємо радіо. Ми готуємо щось на кухні, ми робимо собі манікюр, ми там доглядаємо дитину, ми їдемо машиною або слухаємо в наушниках, коли йдемо там на роботу чи в університет, чи щось інше. Так що я глибоко переконана, якби були якісь там такі спеціальна апаратура, яка би міряла, напевно воно є, але я не знаю, як вона називається, так? Яка би міряла реакцію нашого мозку на телевізійну інформацію, газетну інформацію і радійну інформацію, напевно інші рецептори би там засвітилися, і ми б бачили, як в комп'ютерній програмі, як ми все це сприймаємо, як наша внутрішня програма втягає цю інформацію. Так що для радіо потрібен голос, так? І потрібна логіка подачі.
І ви повинні розуміти, що ви читаєте, яку інформацію ви передаєте. Колись в минулому столітті були диктори, так, поставлений голос, авторське таке читання і так далі. Цього сьогодні немає. Люди, які готують свої матеріали, повинні ці матеріали читати. І що я намагаюсь передати студентам, з якими я працювала в Дніпрі і тепер тут. Якщо ви не розумієте, що ви написали, і ви не можете це передати, то слухач тим більше. І взагалі в радіо треба вміти, як розповідати. Це має бути розповідь. Навіть якщо це є новина, інформація, репортаж, ви все одно комусь щось розповідаєте. І ця розповідь повинна бути такою, ну, скажімо, сіли дві подружки і щось говорять, так? І так само треба подавати цю інформацію голосом. Я не кажу, що це має бути справді якась там акторська подача, але має бути логіка. І ви повинні відчувати емоційно цю інформацію. Я, наприклад, попри те, що я не є там великий футбольний фанат, я дуже люблю слухати футбольні передачі, бо це прекрасний звук, розумієте? Це приклад того, що можна робити з голосом. Ви чуєте, як там кричать на цьому стадіоні, ви чуєте, як цей журналіст, як він радіє, коли вдарили гол, він чує, як він там страждає, коли нічого не виходить, ви чуєте, як він накручується, коли він бачить, що от копають, але нічого з цього не виходить. Це класне радіо. І ось це є, ну, я думаю, що трошки може заплутано і довго, але я намагалась вам розказати, що всі вони мають свої переваги. Вони всі передають інформацію, але передають цю інформацію різними способами і також залучають різні емоції і реакції від своїх споживачів, слухачів, глядачів, читачів. Ви мешкали в багатьох країнах, відвідували різні міста. Зараз ви в Харкові. Які ваші враження від нашого міста та харків'ян? Ну, це мій другий візит до Харкова, але перший навіть не можна вважати якимсь там справжнім візитом. Я приїхала вранці, поїхала ввечері, так що нічого не бачила. А тепер я тут вже майже місяць, і я люблю такі довгі відрядження, бо за місяць можна розкусити місто, правда. Можна його вивчити, можна походити і побачити, і зрозуміти його дещо. Ну, походила, побачила, не переконана, що я зрозуміла Харків, але дуже стараюся. Місто гарне, мушу сказати, чисте, порівняно з багатьма іншими українськими містами. Таке, ну, я б сказала, навіть елегантне. Архітектура у вас дуже, дуже красива. Один з моїх давніх друзів завжди говорив, що Харків – це архітектурна столиця України. І справді, ви маєте цей славний конструктивізм, ваші могутні площі і так далі. І місто розплановане красиво і гарно. Є певні, ну, є певні нюанси, які мені трошки, знаєте, трошки незрозумілі. Я, наприклад, я українка з-за кордону, так що для нас роль української мови дуже-дуже важлива. І я до цих пір не можу зрозуміти, як можна жити в країні, яка називається Україна, і не знати українську мову, і просто не хотіти знати її, і не хотіти спілкуватися з нею. І я, для мене певним таким мірилом є те, як люди реагують на моє українське мовлення. Да? І от, наприклад, в Києві зараз, я б сказала, може, пів на пів, дуже багато української мови, так? І майже 99%, як я спілкуюся з людьми, вони переходять на українську мову. Тут ні. Тут набагато рідше це відбувається. Але 2-3 тижня я теж почала чути трошки такі, знаєте, я почала чути українську мелодію в харківській говірці. По-перше, тут ніхто насправді не розмовляє російською мовою. Це такий гібрид створився тут. Це навіть і не суржик, це російська мова з українським акцентом. Ось, і, бо всі ті люди, які пашталакають російською мовою, насправді на якомусь рівні знають українську. Але з тих чи інших причин вони нею не спілкуються. Так що я є такий, як це сказати, самозваний посол української мови. І де я їду, я завжди її захищаю і намагаюсь якось розмовляти з людьми, щоб дізнатися, а чому це так? Знаєте, люди говорять російською просто за звичкою. Це якась рутина. І вони навіть не застановляються над тим, що це сьогодні означає. І я студентам і іншим іноді намагаюся сказати, слухайте, розумієте, ви не розумієте одну елементарну річ. В сусідній державі є президент,
який заявив, що люди, які спілкуються російською мовою, це його громадяни, це його підлеглі, і він прийде вас захищати. Так що треба застановитися над такими питаннями. І в час, коли в певних територіях, в окупованих територіях України люди гинуть за українську мову, ну, я думаю, що треба визначитися. От. І я мрію про такий момент, де мова перестане бути політикою. На жаль, вона в українсько-російських стосунках завжди була політичною. І ми бачимо, як використовують питання мови в Україні. Що 4 роки, коли відбуваються якісь вибори, використовують це дуже примітивно, дуже-дуже цілеспрямовано. Але, на жаль, українське суспільство завжди подається на такий гачок. Ви є стипендіантом програми «Фулбрайта». Розкажіть, будь ласка, про можливості для студентів цієї програми. Є великі можливості для всіх студентів і також молодих науковців в цій програмі. Фулбрайт – це був американський сенатор і політик, і він створив цю програму, бо він був переконаний, що академічні обміни сприятимуть, ну, взагалі, миру в світі, порозуміння між народами, культурами і так далі. Отже, ця програма фінансується Держдепом, американським бюджетом, і українські студенти мають можливість їхати в Сполучені Штати і навчатися, і українські молоді науковці, і навпаки, люди з Америки мають можливість приїхати сюди, в Україну. Ця програма існує у багатьох інших країнах, не лише в Україні. І для студентів існує магістерська програма, так що все ця інформація, ви можете цю інформацію знайти в інтернеті. Ми можемо лінк виставити на вашому сайті, і ваші студенти, якщо будуть зацікавлені, можуть на все це подаватися. Що потрібно, так? Студент, який хоче навчатися в Україні, повинен написати якийсь проект. Він повинен знайти якийсь напрямок. І чим більш специфічним буде ваш напрямок, тим більші ваші шанси отримати таку стипендію. І якщо вас виберуть на цю стипендію, ви будете навчатися в якомусь університеті в Америці 2 роки. Так? Отримаєте ступінь магістра, і ваша англійська мова стане набагато кращою і так далі. До речі, англійську мову треба знати, треба здати такий іспит TOEFL, називається. Так що знання англійської мови має бути. Для науковців теж існує така програма для молодих професорів і доцентів і так далі. Здається, от я можу помилятися, але здається 35 – це є остаточний такий реченець. Людина старша, хоча ні, є. Не буду я зараз про це говорити, бо я на 100% не можу вам сказати. Але це теж це можливість людям піти, поїхати в Сполучені Штати і поглибити своє знання у цій чи іншій ділянці, скажімо, може розширити свою спеціалізацію і так далі. Крім того, для студентів є так звана флекс-програма. Це студенти, здається, до 17-18 років, вони теж мають можливість навчатися у Сполучених Штатах, жити з якоюсь родиною і ходити до американської школи. І це є дуже гарні можливості, це все оплачене. І просто мені здається, що українським студентам треба їздити якомога більше на різні закордонні навчання, бо це, по-перше, ви пізнаєте інший світ, іншу культуру, ви бачите, як можуть функціонувати нормальні суспільства, що можна просувати і так далі. І також, я думаю, що кожний такий візит, він сприяє критичному мисленню, вільному мисленню, і воно відкриває ваш світогляд і ваше бачення всього. Так що я приїхала тут записувати відеорозмови з колишніми політичними в'язнями. Я трошки почала робити і інші речі, деякі записала, деякі ще запишу. Був такий час в Радянському Союзі, коли Україна була в Радянському Союзі, де тисячі українців були в концтаборах, в гулагах і так далі, за свої переконання. Навіть за українську мову, за свої вірші, до речі, які вони писали українською мовою. І про тих людей мало хто знає. Вони десь на яких задвірках нашого суспільства. І вони вже здебільшого старші люди, помирають. За останні роки багато відійшло. І
Я хотіла б, щоб було їхні свідчення, щоб вони були. Я переконана, що колись хтось робитиме якийсь документальний фільм, і буде гарно, якщо будуть, якщо буде сировина, якщо будуть їхні голоси і обличчя. Є багато мемуарів, які були вже опубліковані. В інтернеті є багато різних статей, але фільм – це одне, а друковане слово – це інше. Так що я намагаюся це якось зробити. І взагалі ця ідея мене дуже цікавить, бо я з тими людьми виростала у такому переносному розумінні. Коли я була студенткою, а вони всі були політв'язнями, то ми організували демонстрації, ми кампанії листування до американського конгресу, голодівки, багато різних акцій, щоб американська громадськість знала про їхню долю і щоб американський уряд якось намагався їм допомогти. От, скажіть, будь ласка, а з вашого досвіду, на що слід звернути увагу та на що натомість має бути забуте з журналістики? Багато ж професій, ви самі тільки що нам сказали, відходить, інші з'являються в наш час. Що має бути забутим в журналістиці? Так. Можливо, якісь прийоми роботи, можливо, з'являються нові. Ну, це складне запитання. Це запитання на цілу дисертацію. От я не знаю. Я думаю, от, як на мене, в журналістиці головне – правда, так? І розповідь. Правда завжди була, є і буде. Попри те, що зараз з цією навалою дезінформації і пропаганди, яка суне на весь світ, до речі, не лише на Україну, на весь, і не лише на Росію, яка суне з Росії, вони ставлять поняття правди під сумнів, що, мовляв, немає однієї правди, є різні правди. Ні, є одна правда. Це склянка, так? Це бокал, в цій склянці вода. Не говоріть мені, що це щось інше. Є певні речі, які є, ну, вони просто є, їх не можна перечити. На сході України є російські війська, на сході України є російська зброя. Говоріть, що хочете, це вже є доказані, доконані і підтверджені факти. І так само щодо журналістики. Є певні речі, які будуть приходити і відходити залежно від моди, так? Залежно від стилю, залежно від того, якими будуть технології. Так? Зараз з нашими смартфонами, інтернетом і так далі, і все інше. Все мусить бути дуже швиденьке, так? Те-те-те і все. Але завжди буде людина і буде аудиторія, яка хотітиме щось глибшого, щось ширшого. І завжди буде споживач на різні ці продукти. Ми зараз живемо в такий час, де нам потрібні кліки, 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 так? Рейтинги і все. От, але це теж зміниться. Не знаю, де я буду за 20 років, де ви будете, але я чомусь переконана, що за 20 років, якщо сядуть дві якісь особи і почнуть говорити про журналістику, вони будуть стикатися з тими самими фундаментальними питаннями і проблемами, але одяг буде інший, скажімо так. Ну, цей плащик, в якому все це буде упаковано, може виглядати по-іншому. Так що, от я не знаю, що відкинути. Може, це таке якесь непотрібне причодалля, деталі, але головним і тим, що буде завжди в журналістиці, це правда, це інформація, це людські пережиття, це події, які відбуваються і цікавлять людей по всьому світі. Не знаю, чи це відповідає на ваше запитання, але... Що, на вашу думку, важливіше для журналіста – бути цікавим та допитливим чи вміти літературно писати? Ну... А не можна ці дві якості з'єднати в одному? Ну, дивіться, ви самі бачите, коли ви читаєте друковане слово, деякі тексти, вони просто, ну, як на маслі, так, дуже гарно. А інші трошки складніші, так, може більш штивні, але все одно якась інформація є. І не кожному дано гарно писати. Але писати добре – це щось, це така річ, яку можна навчитися. Це не є, це можна навчитися, я в цьому глибоко переконана. А от бути тим таким допитливим – це
теж не завжди можна вивчити. Тому потрібні редактори. Розумієте, добрий редактор, людина з досвідом, людина з таким ширшим баченням, вона може допомогти журналісту стати кращим. Чи доводилося вам в професійній діяльності поступатися своїми принципами? Я, дивіться, мені пощастило, бо я працювала на Радіо Свобода. На Радіо Свобода, попри всю радянську пропаганду щодо Радіо Свобода, ворожі голоси і так далі, і все інше, що це інструмент там ЦРУ і так далі, і все інше, на Радіо Свобода панувала журналістська свобода. І ми завжди мали можливість проявляти ідеї, ініціативи і робити матеріали у такому руслі. У нас, звичайно, є редакційна політика, є редактори, які вирішують певні речі, які здійснюють планування і так далі. Але це і нормальна річ у журналістиці. Але на свободі мені ніколи не довелося кривити душею і брехати. Ніколи. Я, мабуть, вже така людина по натурі, розумієте. Якби я не могла такого зробити. По-перше, воно би було дуже видно по мені відразу, що я щось не так кажу і роблю. А по-друге, мені здається, я фізично би цього не могла зробити. Назвіть, будь ласка, свої основні життєві принципи. Я думаю, що це так, це 10 Божих заповідей. Я намагаюсь жити за ними. Це такі універсальні цінності, я думаю, що, мабуть, більше не треба. І для мене дуже важлива людська чесність і гідність. І я намагаюсь ставитись до людей так, як я би хотіла, щоб вони ставились до мене. Я намагаюсь жити чесно і за сковородою. І я, наприклад, я не дуже люблю про себе говорити, бо, знаєте, на світі є так багато людей. І всі ми в чомусь унікальні і цікаві, і кожен має якусь там перевагу, якусь мудрість, якусь глибину, якусь красу. І я є просто пересічна людина, яка засвітилася на мить, і завтра мене не буде. Чи є відмінність між журналістами різних країн? А що спільного між ними? Спільного між ними те, що вони всі є журналісти. Так? Ми бачимо, що країни є різні. Одні мають такі традиції журналістики, інші мають інші традиції. Деякі країни навіть і не мають традиції журналістики. Так? Перепрошую. Візьмемо Західну Європу, там Британія, Німеччина, Сполучені Штати, це не Європа, але ось у них є певні традиції журналістики, але бідніші країни, менш розвинуті країни, там трошки по-іншому все це виглядає. Бо погодьтеся, хоча ми всі знаємо більш-менш, що відбувається по всьому світі, рівень розвитку є різний в різних країнах. Так? Ми сидимо, мабуть, єдине, що нас тепер поєднує, що ви можете жити в Амазонії і мати мобільний телефон, так? І що якісь там. Ви можете бути серед пустелі в Саудівській Аравії і мати мобільний телефон, і мати доступ до всього. Але такий інтелектуальний розвиток, цивілізаційний розвиток, культурний розвиток, він є різний на різних рівнях у різних країнах. І це, мабуть, диктує, якою є журналістика у цих краях. Так само, як, знаєте, у Росії була колись чи далі, я не знаю, така так звана керована демократія. Мабуть, у деяких країнах є така керована журналістика. І останнє запитання. Які основні теми мають бути озвучені студентськими ЗМІ? Я думаю, що вони не повинні. Я не знаю, якщо чесно, я думаю, всі теми. Все, що цікавить студентів, все, що торкається їхнього життя, воно повинно бути у студентських ЗМІ. Знаєте, я вже людина старшого віку, так? І ми всі старші люди ностальгічно дивимося на свою молодість. Це час, коли великих відкриттів, це час великого знання. Кожного дня
ми опановуємо щось нове. Так що це є час, де можна порушувати всі теми. Але також є, ну, в молодіжному віці є ця свіжість така, світосприйняття, сприйняття нової інформації, захоплення, може, це, так? Ми захоплюємося життям і новими темами, перепрошую, наукою, там, тим всім, чим ми навчаємося, бо воно нове. Коли ми стаємо старшими, ми вже стаємо більш такими цинічними і так далі. От, і якщо в мене була би якась порада, перепрошую, це, власне, зберегти цю свіжість молодіжну, бо ми бачимо все у юному віці очима надії. Тобто, якщо можна би було зберегти це переконання, що все можливе, що все можна змінити, що можна світ зробити якось кращим, ну, це, мабуть, і є тим таким стрижнем того, що я вважаю, повинно бути, чи є студентським ЗМІ. От, я, наприклад, дуже любила слухати студентське радіо, коли я була студентом, не заради інформації, а тому, що найновіша, найкрутіша музика, власне, крутилася на тих радіостанціях. І також, ну, політика, університетська політика, поради, до якого професора йти, хто краще викладає, хто гірше викладає, хто має страшні вимоги, хто ставить дуже високі вимоги, хто є більш таким поміркованим і нормальним і так далі. Все, всі ті речі обговорювалися на студентському радіо. І я думаю, не треба собі, не треба перед собою закривати двері. Я думаю, що інформація є інформацією, і знання є знанням, і про все. Відкрилася якась нова кафедра, появився якийсь новий спеціаліст, це все цікаві речі. І про все це треба говорити. І не треба боятися там політики чи чогось іншого, знаєте. Все в житті є політика. Все політичні рішення впливають на наше життя. Вони впливають на те, скільки коштують підручники, вони впливають на те, скільки коштують там ручки. Якщо ви хочете купити машину, скільки ви заплатите за цю машину, бо мито встановлюють політики. Так що все сьогодні в житті якимсь чином повертається до якихось політичних рішень. Так що все. Дякуємо вам за інтерв'ю. Мені було дуже приємно. Дякую вам. До нових зустрічей. На все добре.